У самому серці України місто з багатою історією та традиціями знаходить розраду та силу в мистецтві. Фастів, розташований на мальовничих берегах річки Унава, завжди був місцем, де культура і природа переплітаються в гармонії. Це місто, яке пережило багато історичних подій, зберігає свою унікальну атмосферу і продовжує надихати нові покоління. Фастів, відомий своїми мальовничими краєвидами та яскравою культурою, нещодавно провів третій пленер «Мальовничий Фастів». Цей захід став справжнім святом для всіх, хто цінує мистецтво і красу природи. Художники з різних куточків України зібралися тут, щоб відобразити на своїх полотнах неповторну красу цього міста. Цей мистецький захід об'єднав відомих та молодих українських художників, єднаючи їх любов'ю до творчості та непохитною підтримкою своєї країни. Вони працювали з різними техніками і матеріалами, створюючи унікальні твори, які відображають їхні емоції і переживання. Кожен художник привніс у свої роботи частинку своєї душі, роблячи їх справжніми шедеврами. У час, коли триває війна, мальовничий Фастів є свідченням незламного духу української творчості. Художники, незважаючи на всі труднощі, продовжують творити і надихати інших. Їхні роботи стають символом надії і віри в краще майбутнє. Вони показують, що навіть у найскладніші часи мистецтво може бути джерелом сили і натхнення. Це потужне нагадування про те, що навіть у найтемніші часи краса може проростати, даруючи надію та натхнення. Кожна картина, створена на цьому пленері, є свідченням того, що мистецтво має здатність зцілювати і об'єднувати людей. Відвідувачі заходу мали змогу насолодитися цими творами, відчути їхню енергію і зарядитися позитивними емоціями. Мальовничий Фастів – це не просто мистецька подія, це символ стійкості. Це свято незламної сили творчості навіть перед обличчям негараздів. Художники, які взяли участь у цьому заході, показали, що мистецтво може бути потужним інструментом для вираження своїх почуттів і переживань. Вони створили роботи, які відображають їхню любов до рідної землі і віру в її майбутнє. Це свято незламної сили творчості навіть перед обличчям негараздів. Художники, які взяли участь у цьому заході, показали, що мистецтво може бути потужним інструментом для вираження своїх почуттів і переживань. Вони створили роботи, які відображають їхню любов до рідної землі і віру в її майбутнє. Цьогорічний захід був особливо зворушливим, адже проходив на тлі війни, що триває. Художники працювали в умовах, які вимагали від них великої мужності і витримки. Вони показали, що навіть у найскладніші часи мистецтво може бути джерелом сили і натхнення. Їхні роботи стали символом надії і віри в краще майбутнє. Подія слугує потужним нагадуванням про те, що життя, як і мистецтво, триває навіть у найскладніших обставинах. Відвідувачі заходу мали змогу насолодитися цими творами, відчути їхню енергію і зарядитися позитивними емоціями. Вони побачили, що навіть у найтемніші часи краса може проростати, даруючи надію та натхнення. Відданість митців своїй справі, їхня готовність ділитися своїми талантами та їхня непохитна підтримка своєї країни – все це глибоко надихає. Вони показали, що мистецтво може бути потужним інструментом для вираження своїх почуттів і переживань. Їхні роботи стали символом надії і віри в краще майбутнє. Вони створили роботи, які відображають їхню любов до рідної землі і віру в її майбутнє. Організований народним художником України Анатолієм Марчуком, цей захід став справжнім святом мистецтва. Мальовничий Фастів цього року привабив цілу плеяду талановитих особистостей. Художники з різних куточків країни зібралися тут, щоб поділитися своїм мистецтвом і натхненням. Серед учасників були такі майстри, як Філіп Чорнобров, відомий своїми яскравими пейзажами та глибокими портретами. Іван Донич, Павло Шарко, Сергій Григор'єв, Анатолій Дерев'янко, Людмила Вовчок, Таїсія Сухенко та інші. Кожен з них привніс у захід свою унікальну техніку та стиль. Кожен художник привніс у подію свій унікальний погляд та творче бачення, збагачуючи спільний досвід. Вони обмінювалися ідеями, обговорювали техніки та надихали один одного на нові творчі звершення. Їхня присутність перетворила Фастів на студію просто неба, де вулиці стали полотнами, а краса міста – музою. Художники працювали на відкритому повітрі, використовуючи природне світло та навколишнє середовище для створення своїх шедеврів.
Художники, озброєні пензлями та палітрами, вдихнули життя у навколишнє середовище, втіливши сутність Фастова у безлічі кольорів та текстур. Вони малювали на вулицях, у парках, біля річок, створюючи живі картини, які відображали дух міста. Від витончених деталей історичних будівель до безтурботної краси навколишньої природи, кожен художник знайшов натхнення в особливому шармі міста. Вони зображували старовинні будівлі, мальовничі краєвиди та тихі куточки природи, передаючи їхню красу на своїх полотнах. Їхні роботи є візуальним свідченням незламного духу Фастова та його мешканців. Кожна картина розповідає свою історію, відображаючи не лише красу міста, але й його душу. Виставка завершених робіт стала справжнім святом для всіх, хто любить мистецтво. Програма мальовничого Фастова була ретельно продумана, щоб надати учасникам широкі можливості для дослідження мистецького потенціалу міста та його околиць. Екскурсії знайомили художників з прихованими перлинами та визначними пам'ятками, кожне з яких пропонувало свіжий погляд та нову історію. Натхненні багатою історією міста та стійкістю його мешканців, художники встановлювали свої мольберти та давали волю своїй творчості. Вулиці Фастова перетворилися на живу художню галерею, де кожен мазок пензля додавав яскравих барв до гобелену міста. Окрім екскурсій, митцям пропонувалося самостійно блукати містом, відкриваючи для себе його приховані куточки та фіксуючи буденні моменти, що роблять Фастів таким особливим. Ця свобода дослідження дозволила встановити більш особистий та глибокий зв'язок з містом, результатом чого стала різноманітна та захоплююча колекція творів мистецтва. По суті, мальовничий Фастів – це свято українського мистецтва та культури. Це подія, яка об'єднує людей різного віку та походження, щоб відзначити багатство та різноманітність української творчості. Його мета – представити талант українських художників, як визнаних, так і молодих, надаючи їм платформу для демонстрації своїх робіт. Це можливість для нових талантів заявити про себе і для досвідчених митців поділитися своїм досвідом, а також розкрити красу та стійкість Фастова. Місто, яке пережило багато випробувань, тепер стає центром культурного життя, де мистецтво і природа зливаються в єдине ціле. Захід прагне сприяти глибшому розумінню та поцінуванню мистецтва в громаді, створюючи простір для обговорення та навчання. Це не просто виставка, а освітня платформа, де кожен може дізнатися більше про мистецтво, заохочуючи діалог та взаєморозуміння через універсальну мову творчості. Художні майстер-класи та дискусії допомагають людям краще зрозуміти один одного і знайти спільну мову через мистецтво. Присутність художників у Фастові стала джерелом натхнення для місцевих жителів, які тепер мають можливість спостерігати за процесом створення мистецтва на власні очі. Це надихає їх на власні творчі пошуки, нагадуючи їм про красу, що оточує їх, навіть серед негараздів. Місцеві жителі починають бачити своє місто в новому світлі, цінуючи його природні та культурні багатства. Кульмінацією мальовничого Фастова стала грандіозна виставка робіт художників, що відбулася 21 вересня. Ця подія стала справжнім святом для всіх учасників і відвідувачів. Ця виставка, відкрита для широкої публіки, стала платформою для митців, де вони могли поділитися своїми творіннями та поспілкуватися з громадою. Вона об'єднала людей, які поділяють любов до мистецтва, де вони могли поділитися своїми творіннями та поспілкуватися з громадою. Художники мали можливість обговорити свої роботи, отримати зворотний зв'язок і знайти нових шанувальників. Вона пройшла з величезним успіхом, зібравши велику кількість людей, які прагнули побачити красу, закарбовану на полотні. Виставка стала справжнім магнітом для всіх, хто цінує мистецтво, які прагнули побачити красу, закарбовану на полотні, та висловити свою підтримку художникам і своєму місту. Відвідувачі були вражені майстерністю та креативністю представлених робіт, та висловити свою підтримку художникам і своєму місту. Це свято мистецтва стало символом єдності та натхнення для всіх мешканців Фастова, показуючи, що навіть у важкі часи мистецтво може об'єднувати і надихати.